Завдяки активним мешканцям наших будинків вихідні пройшли з користю. Проведено естафету суботників, в яких прийняли участь більше 200 жителів наших ОСББ. Суботник – це не лише фізичний труд, суботник – це весело, це об'єднує. А завдяки проєкту «Квітуче подвір'я» від Зеленого центру «Мітінвест» – це шанс отримати нові лавочки та урни, сучасне дворове освітлення, зону відпочинку або огорожу для клумб. Сподіваємось побачити більшу активність на наступних масових заходах будинку, направлених на їх удосконалення. Дякуємо всім небайдужим до власного житла.